цієї неділі на першій шпальті. Блакитна висота. Керівник монопольної компанії «Нафтогаз» Андрій Коболєв розповість, чого слід чекати споживачам, окрім підвищення ціни на паливо. Наш план по банкротству «Нафтогаза» мав в собі один важливий аргумент. Сила імені. Як зробити з України бренд для міжнародних інвесторів? Ми хочемо робити кращих агрономів в світі. Точка. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.